НАТО запропонує Україні конкретні шляхи до членства в Альянсі. Про це говорять в Держдепартаменті США. У підсумковій декларації майбутнього саміту країни-члени НАТО підтвердять, що Україна стане членом Альянсу. Втім, конкретне формулювання ще узгоджують. На саміті НАТО у Вашингтоні наступного тижня Україні запропонують, навіть не можу повірити, конкретні шляхи для прискорення членства в Альянсі. Про це заявив заступник помічника держсекретаря США у справах Європи та Євразії Дуглас Джонс. Інформують наші колеги, добрі друзі з «Голосу Америки». За його словами, у підсумковій декларації країни-члени НАТО підтвердять, що Україна стане членом Альянсу. Свіже придання. Втім, конкретне формулювання ще узгоджують. І знову. Це ми бачили і за кілька днів, та й за кілька годин навіть до саміту НАТО у Вільнюсі, який минулого року, числа 18 липня, був і проходив 74-й за рахунком. І там, навіть попри, як дехто казав, занадто, може, вже емоційні за пару годин до саміту звернення президента України Володимира Зеленського до країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, який казав, ну вже окресліть нам якусь конкретику. Ну скільки можна просто обіцянок і розмов про відкриті двері, які, здається, вже скоро треба буде змазати навіть у відкритому вигляді, бо вони риплять від тої кількості очікувань, обіцянок і сподівань, які ми покладаємо на наше членство і чуємо від західних партнерів, але не бачимо цієї конкретики. Ну, тепер говорять, що нам покажуть міст. Добре, що не спалений. Також Альянс обговорить, як допомогти Україні захиститися від російської агресії зараз, як стримати Росію в майбутньому і як підготуватися до членства в НАТО. На саміт у Вашингтоні запросять міністрів закордонних справ 35 країн-партнерів, які не входять до НАТО. За словами Джонса, розвиток стійкості цих союзників до протистояння загрозам і викликам з боку Китаю є одним з ключових пунктів порядку денного. Путін загнав себе у пастку. The Telegraph назвав справжню причину, чому Україну не пускають повністю в НАТО. Якщо Україна не доб'ється перемоги у війні проти Російської Федерації, це стане ще однією поразкою для НАТО, пише видання. Справжня причина, через яку на саміті з нагоди 75-річчя НАТО не буде хороших новин про вступ України до Альянсу, не в проблемах із корупцією. Реальність така, що дуже мало хто в НАТО хоче впустити Україну, пише The Telegraph. Ну ми вже так і так стукаємо, ну вже дійсно. І мають розуміти, всі 32 країни-учасниці Альянсу, яких стало на 2 більше буквально за останні 1,5 роки, що саме наша участь і посилить Альянс. Так, звісно. Окей, ми розуміємо, що до завершення бойових дій, до завершення війни в Україні неможливо стати повноцінним членом, партнером, членом країною НАТО. Але нам потрібна бодай якась конкретика на те, що буде, як багато хто любить казати, після перемоги. Тому що однозначно, що якийсь половищатий сценарій того, як нас можуть взяти частину, яка не воює, частину, яка не в тимчасовій окупації до НАТО, та про ту поговорити потім. Ні, нас це теж не влаштовує. Але нас не влаштовують і ці розмиті вікна, двері і мости, які нам пропонують. Джо Байден категорично проти чогось більшого, продовжує The Telegraph, ніж безглузде формулювання добре освітленого мосту. Дякуємо, ще й ліхтарики будуть. Це, звісно, ще особливо в часи блекауту непогане доповнення, але, звісно, воно знову ж таки конкретні наші кроки не освітить. Добре освітлений міст, ось що пропонує нам Байден. Найкраще, що він готовий зробити, це підсолодити пігулку 10-річним двостороннім оборонним пактом, який був підписаний на полях саміту G7 13-14 червня, який відбувався, ну і от який може бути навіть ще й розірваний з повідомленням за 6 місяців. Йдеться в публікації The Telegraph. Зазначається, що Швеція і Фінляндія стали членами НАТО буквально в одну мить. Ну не в одну, там були і то Угорщина проти, то Туреччина, але моста не було. Не було необхідності в будь-якому мості, а з Україною цього не станеться. Але я нагадаю, що Швеція і Фінляндія не були в умовах бойових активних дій. І нагадую із The Telegraph, як і я, що у умовах бурхливих битв Путіна всі держави-члени знають, що вони фактично будуть у стані війни з Росією з моменту приєднання України, зауважує видання. Тож означається, що Путін буквально втягнув НАТО в пастку. Альянс буде проклятий, якщо прийме Україну, і проклятий, якщо не прийме. Просто ні туди, ні сюди. А тут здається, що ніби міст не ліхтариками, а вогнями підсвічуються, які здатні спалахнути. Вказується, що першорядною метою НАТО є стримування і, незважаючи на всю економічну та військову міць, набагато більшу, ніж у Москви, Альянс
Альянс не зміг стримати Росію. Путін розумів, що застосування сили повністю залежить від моральної та політичної волі. Його сприйняття слабкості Заходу в цих галузях було посилено ганебним виведенням Байдена військ з Афганістану лише за кілька місяців до вторгнення, не кажучи вже про умиротворення іранської агресії з початку його президентства. Так говорять журналісти видання «The Telegraph». Акцентується, що якщо Україна не доб'ється перемоги, бо Альянс не зміг поставити те, що необхідно для захисту, це стане ще однією поразкою для НАТО. І якщо НАТО не бажає приймати Україну як члена через страх бути втягнутими в прямий конфлікт з Росією, то наскільки ймовірно, що американські, французькі, німецькі або британські лідери захочуть послати своїх синів і доньок битися і помирати за суверенітет Польщі або країн Балтії, хоча вони і є членами НАТО. Путін, він же ж не збирається стримувати свої імперіалістичні амбіції в Європі, так само, як і Сі Цзіньпін в Азії або Алі Хаменеї на Близькому Сході. Щоб стримати і, якщо необхідно, протистояти цим деспотам, нам потрібен альянс демократій, які не тільки володіють військовою міццю, а й реальним та передбачуваним бажанням її використовувати, йдеться у статті.